Розпочинаємо із нещасного випадку, який трапився в Ужанському національному парку. Майор поліції Михайло Січко та депутат Великобрезнянської районної ради Іван Псяйка вночі пішли на полювання. Останній здійснив постріл із власної мисливської рушниці і влучив у свого напарника. Від кулі Михайло Січко загинув на місці. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Вбивство через необережність», яка передбачає позбавлення волі строком від 3 до 5 років та за фактом браконьєрства. У даному випадку проводилося незаконне полювання на території Ужанського національного природного парку. Іван Псяйка сам повідомив у поліції про нещасний випадок. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Зброю вилучено, триває слідство. Головне управління національної поліції в Закарпатській області зініціювало внутрішню службову перевірку за даним фактом. І всі обставини інциденту з'ясуються після її завершення. Варто зауважити, що працівник не перебував при виконанні. Під час перебування слідчої оперативної групи на території національного парку було виявлено площадки для імовірного полювання. Питання до керівників національного парку, з якою метою ці площадки були встановлені на території національного парку, хто їх встановив, а також чому в'їзд у заказник був відкритим.